нагородила у Києві і краще місцеві проекти. Такий конкурс вшосте провели Міністерство розвитку громад та територій разом з Радою Європи. Комісія обрала 30 переможців, серед них і проекти Дніпропетровщини. Індустріальний туристичний маршрут Кривого Рогу, грантова програма для молодих підприємців Павлограда, етнофестиваль Томаківського району Пасіка Сірка. Ідея конкурсу – краще новинки поширювати по всій Україні. На жаль, не у всіх молодих людей є можливість розвивати свої ідеї, свій бізнес. Тому Павлоградська міська рада прийняла таку програму і підтримує, надає допомогу, фінансову допомогу, навчання проводить. На сьогоднішній день у нас розмір грантів 25 тисяч на один проект. Фестиваль наш, він носить назву «Пасіка Сірка». Це фестиваль унікальний, він заснований в підтримку українського козацтва. Пасічники з Запорізької, Полтавської, Дніпропетровської, всі, це для них така площадка. Підтримується бойове мистецтво «Спас», у нас виступають дітки.